Є така формула: я зробив все, що міг, а далі будь-що буде. Да? І ця формула, вона, правда, не для навчальної ситуації придумана була, але вона досить добре нас регулює і в навчальній ситуації. Якщо ми відчуваємо, що щось не доробили, то тоді, ну, наче нас ще якась додаткова емоція є. А якщо ми відчуваємо, що ми все робили правильно, все кругом викладалося, да, то тоді дійсно будь-яка перевірка, вона дає нам просто зворотній зв'язок. Так, я оце от знаю настільки-то. А можливо, якщо більше зусиль прикладу, то буду краще знати. Тому, якщо ми будемо до цього ставитися як до якоїсь такої, знаєте, нормативної, обов'язкової частини нашого життя, нашого навчання, не загострюючи, не збільшуючи свої очікування, то, в принципі, це нормальна процедура. Да? Чого хвилюватися? Треба зосереджуватися так, щоб дати найкращий результат. От буває у спортсменів, буває якби два типи, реакції. Є ті, для кого хвилювання, ну трошечки хвилювання, покращують результати, які вони показують, тому що це хвилювання, яке мобілізує. А є ті, які не можуть хвилювання своє відрегулювати, і воно стає таким великим, аж затоплює повністю. І тоді результати погіршуються. Тому ми з вами в межах нашого цього курсу вчимося регулювати свої стани для того, щоб трошечки хвилювання мобілізувало, і ми були зосереджені, так, ну, не розслаблені такі, що важко зібратися, а вже зібрані, зосереджені на роботі. Да? Але щоб це хвилювання не було таким великим, яке от відключає вже голову, що важко зосередитися. Тому що ми для такого управління своїм хвилюванням з вами вже вивчили раніше. Пам'ятаєте, я вам показувала вправу, таку, яка потребує концентрації уваги, тому що ми маємо правильно і з рівними проміжками масажувати свої пальчики. Пам'ятаєте таку вправу? Я ще казала, що цю вправу можна назвати масажем мозку, тому що масаж мозку відбувається через те, що ми оці нервові закінчення, які в пучках пальчиків, їх дуже багато, бо це наші робочі зони чутливі, ми їх отак стимулюємо по черзі і тим самим посилаємо в мозок чіткий ритм збудження. І це збудження, воно здатне пригасити інші зони мозку, які збуджуються від наших емоцій, і таким чином себе налаштувати. Так, я бачу, що у нас хтось уже руку піднімає, давайте почекаємо. От така вправа, яка дозволяє нам темпом управляти і тим самим себе або пришвидшувати, якщо ми збільшуємо ритм. Бачите, як я швидко? Або заспокоювати, якщо ми ритм зменшуємо. Отак, бачите? Більш повільно. Ну і потім ту вправу, яку ми вчора вивчили, пам'ятаєте? Метелик. Ми минулий раз робили ритм швидкий. Да? Так, як наче тріпоче метелик, отак. Тук-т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 ук. Швидко. От такий ритм, він нас збадьорює. Якщо, наприклад, ми трошки втомлені або розслаблені, а нам треба збадьоритися і мобілізуватися, то можна швиденько шльопати себе. Да? От так, як у нас Оксаночка зараз шльопала швиденько, або як Мирослава шльопала швиденько. Але буває так, що ви занадто хвилюєтесь. Ну, наприклад, перед тим, як от за 5 хвилин чи за 10 хвилин вже буде контрольна. А ви прям так хвилюєтеся, що от забули, де ручка лежить, забули, де бумажка лежить. Да? Тобто, ну, дуже сильно вас затоплює це хвилювання. Тоді цю ж вправу метелик можна робити в іншому темпі. От дивіться як. Можете зараз це зробити.
такий темп, от відчути, як воно на вас впливає. Тому що важливо не тільки те, ну як теоретично це може, а як саме на вас впливає. Так от покладіть руки, ми зробили метелика, да? І давайте тепер робити уповільнення, ну заспокоєння, так, щоб нам заспокоїтися. Тоді ми маємо в іншому ритмі крильцями махати. Приблизно в такому. Як наче ви себе трошечки стримуєте. Ні, то ти сильно, то ти себе збуджуєш, Діма. А треба отак, повільніше. І ще повільніше. І ще повільніше. Ну, ти по плечах себе шльопаєш, а можна трошки нижче, отут, от по руці. Бачиш, отут у мене плече, а я шльопаю отут. Це така зона, яка найкраща для цього впливу. Ну, то вже зовсім повільно. То тоді ритм втрачається. А треба уловити такий ритм, який саме вас буде найкраще заспокоювати. Тому що у нас емоції, вони працюють в обидва боки. Один бік – це мобілізація, коли ми за рахунок емоцій, наче сильнішими стаємо, у нас приплив сил відбувається, така мобілізація. Але якщо ми дуже довго в мобілізованому стані, наприклад, побули і дуже сильно перенервували, то у нас обов'язково наступає спад. Тому що ми з вами казали, що психіка, вона як пружинка. Якщо її дуже сильно в один бік нахилити, то довго в ньому штучно перебувати не можна. Обов'язково буде спад. Тому ви теж маєте призвичаїтись. У кожного ці коливання можуть бути в різному ритмі. Хтось може цілих два дні бути в такому збудженому стані, майже без відпочинку, все робити, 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 але потім обов'язково треба буде відіспатися. І майже добу чи дві ви будете в'яленьким і вам буде треба спати. Тому, якщо у вас скоро планується якась контрольна чи якась перевірка знань, ви маєте подбати, щоб ви були в доброму самопочутті. Вам треба обов'язково добре виспатися. Якщо ви перед цим збудоражено щось робили, вам треба себе заспокоїти. Або пам'ятаєте, ми ще ритмічні такі вправи з рукою вивчали, да? От кулачок ви можете лежите, наприклад, вам не спиться. І ви починаєте ритмічно стискати, напружувати м'язи руки, отак в кулачок стискати, а потім розпускати. Знову стиснули, розпустили. Стиснули, розпустили. І таким чином ви управляєте ритмом вашої психіки. Можете цим ритмом керувати, робити його трошечки повільнішим, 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 і це буде сприяти тому, що ви заспокоїлись. Обов'язково поспати перед іспитом, щоб ваше тіло було добре таким наснаженим відпочинком, а потім зібратися безпосередньо перед заняттям. І тут нам допомагають дихальні вправи. Якщо ви хвилюєтесь, то як ви себе заспокоюєте? Свічка і квіточка. Ну, робимо свічку і квіточку. Згадуйте. Уявляємо, що у нас в руках свічка, як на торті, і ми її задмухуємо. А потім підносимо ближче руку і уявляємо, що тут квіточка, і ми її нюхаємо з задоволенням. А тепер видихаємо. Задуваємо свічку і знову нюхаємо. Цю вправу можна робити вже безпосередньо перед тим, як вам, наприклад, треба відповідати. Ви не обов'язково, ну, десь на перерві можете зробити, перед включенням в Zoom,
От, для того, щоб заспокоїтися, привести дихання в порядок і чіткіше зосередитися на тому, що вам треба робити. Навіть у цю вправу, яку ми пам'ятаєте, так? Гелікоптер жу-жу-жу, її теж можна зробити для того, щоб відкинути всі думки, які вам будуть зараз заважати, і зосередитися на тому завданні, яке ви будете виконувати. Це я сьогодні спеціально повторила ці наші розмови про саморегуляцію, про те, як себе налаштувати, тому що дійсно наближається кінець року, і обов'язково в кінці року відбувається перевірка того, чого ж ми здобули протягом року. І інколи буває так страшно, а раптом я покажу результати нижче, ніж я знаю. Або буває хвилювання, я ж точно знаю, що щось я не довчив чи не довчила. У вас ще є час щось довчити? Але насправді оцей контроль, який відбувається в кінці, це просто зворотній зв'язок стосовно того, що ви зробили, які маєте результати і що вам треба врахувати надалі. Якщо ви так будете до цього ставити, що це насправді як самодослідження, як оце ми голову досліджуємо, де у нас тут на місці голова чи не на місці, да? Де у нас зони, які трошечки болючі або не відчувають, як ми їх торкаємося. Точно так і контроль знань. Він дає нам інформацію про те, що нам робити далі. Якщо до цього так ставитися, да, от з такої точки зору, то тоді ви будете набагато спокійніше і можете опанувати своє хвилювання. Ну, добре, що не всі хвилюються, але, можливо, ви просто зараз не хвилюєтеся, безпосередньо перед іспитом, може, і почнете хвилюватися, то зараз ви вже знаєте, що треба робити, щоб опанувати своє хвилювання. Ну що, давайте силою води наснажимося, а потім, якщо будуть у вас запитання, то можемо ще поговорити на тему того, як керувати своїми емоціями. У всіх водичка є. Не дарма ж ми її готували, так? Ну що, робимо ковточок. Прикладаємо пальці до горла, щоб краще відчути цей клубочок, який буде перекочуватися. І посилити той знак, який нам тіло дає, нашій душі і психіці, що ми в безпеці. Так? А далі активізуємо уяву. П'ємо водичку, уявляємо, як вона опускається в наш животик, масажуємо так животик, м'язу діафрагму, яка бере участь в диханні і в наших емоціях, в прояві емоцій. І посилаємо водичку по всьому тілу. Отак можемо постукувати тут зверху, в цьому місці над грудьми. І потім посилати водичку по руках, так, до самих кінчиків пальчиків. І як ми перевіряємо? Фонтанчиками. Стискаємо кулачки. Мірося, стискаємо кулачки і фонтанчики робимо. Стискаємо і фонтанчики робимо. Стискаємо і робимо фонтанчики. І у нас кожен пальчик наснажений силою води. Отої води, яка і в дощі, і в річці, і в океані з величезними хвилями. Тому що це дуже потужна така стихія. І вона в нас живе. І ми цією силою завжди можемо скористатися. Тепер робимо ще ковточок. Водичка опускається в животик. І куди ми тепер її з животика? Ми тепер в нижню частину тіла посилаємо. Помасажували животик. І тепер долонями отак от погладили наші стегна зверху вниз до колін. І нижче. Так, погладили ніжки. Тепер ми натисли
на коліна долонями, притиснули їх до підлоги, так, щоб стопи відчути, як от вони прям натисли на підлогу. От. А тепер уявляємо, що ми в воді шльопаємо нашими стопами, як ластами. П'яточки у нас стоять на підлозі, а ножки шльопають отак. Шльоп, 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 шльоп. От, як ластами по воді. Пошльопали, відчуваєте? Тепер краще ви згадали, що у вас є ніжки. Тепер п'яточками постукали. Це теж такий гідроудар, який допомагає нашому серцю краще кров розганяти. Туп-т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 уп. Потупали. А тепер ми пальчиками робимо такі ніжні кулачки, тобто із ніг. Да? Пальчики на ногах стискаємо, і теж такий фонтанчик, і розпускаємо, стискаємо, і розпускаємо, стискаємо, і розпускаємо. І так ми активізували відчуття в наших ніжках, щоб ми не забували про те, що у нас є ноги, і вони дуже важливі. Якщо ми впевнено стоїмо на землі, на підлозі, то наша психіка отримує сигнал, що ми впевнені в собі. І наші почуття покращуються. А ще ми можемо покращити свою впевненість, свою силу внутрішню. Якщо ми задамо собі запитання, а кому сьогодні можна допомогти? І зробимо це. Тому що коли ми допомагаємо комусь, то ми ж впливаємо на їхнє життя, ми змінюємо їхню ситуацію. І значить, у нас є сили це зробити. І тому ми краще себе почуваємо. Так, хто у нас? Юля Щоткіна ручку піднімає. Ну, там не Юля, я пам'ятаю. Да, там Костя. Я Костя. Сьогодні, можна розкажу? Я сьогодні помог от бабушці Томі, та моя от бабушка, принести сумки додому. От їхав просто підстригатися, ну, на велике, і помог от їй. Ну і як самовідчуття? Да, отлично було самовідчуття. Ну от, бачите, можна як Костя, якщо є сили, можна сумки допомогти. От. Або навіть просто сходити в магазин і купити щось бабусям, які важко ходити буває. Або розказати щось, як їм зв'язатися зі своїми знайомими по телефону. Ну, тому що ви краще вже розбираєтеся, ніж деякі бабусі в телефонах. Є такі бабусі, що ще дадуть фору, ну, програмістам. Так, да, є, звісно. Такі. А взагалі, що таке ментальне здоров'я? Ну, ми з вами розбирали, що ментальне здоров'я. Ментальністю взагалі-то називають душу і дух. Оці дві складові їх називають ментальністю. Душа – це те, що відчуває світ, реагує емоціями на світ. А дух – це наша воля, наше мислення, наша уява, от яку ми актуалізуємо. Да? І разом це все складає ментальність або психіку. От. І наш курс, оцей практикум ментального здоров'я, він спрямований на те, щоб самому собі допомогти, використовуючи ті закони зв'язку тіла, душі і духу, які існують, які наукою досліджувались психологією, які вже винайдені. І я потрошечку розказую. Практикум – це наші вправи, які ми робимо. А ще я розказую про те, які є оці закони взаємозв'язку, як можна на себе вплинути, як можна собі допомогти в той чи інший момент. От що таке ментальне здоров'я. Взагалі здоров'я включає в себе і психічний стан, і вашу здатність діяти, і здатність спілкуватися з іншим, а не тільки, якщо у вас хвороби немає. Зрозуміло, да? Значить, мені тут задають ще запитання про програми по самопізнанню. Ми можемо в межах цього курсу трошечки більше цьому приділити увагу. Але я пошукаю щось таке спеціалізоване. У нас наші співробітники в інституті, де я працюю, інститут соціальної та політичної психології, мають такі спеціальні групи для дітей. От, якщо у них є дистанційний формат, то наступного разу, в понеділок, я вам про це розкажу. Добре?
Ну, там більше уваги приділяється самопізнанню, використовуються якісь тести для того, щоб через інструмент собі якийсь зворотній зв'язок дати, щоб ви побачили свої результати на фоні тих, які зазвичай серед дітей, ну, такого віку, да, трапляються. Це допомагає себе краще пізнати. От, я тоді уточню, як там формуються ці групи. Якщо вам цікаво, то можна буде в них брати участь. Так, більше начебто немає запитань.